Новинами з України «Відкритий» продовжує тримати інформаційний фронт. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Навесні посадили, зараз радіють першому врожаю. В Магдалинівській громаді Новомосковського району почали збирати городину у садах Перемоги. Більш довговічна і має гарний світловідбиваючий ефект. У Дніпрі оновлюють розмітку на дорогах за технологією холодного пластику. Чим більше практики, тим краще буде результат. Відкритий зібрав поради експертів, як швидше заговорити солов'їною. Про це та інше більш детально. Ворог двічі за сьогодні обстріляв Дніпропетровську область. Знову ударив по двох районах – Нікопольському та Криворізькому. У Зеленодольській громаді окупанти зі ствольної артилерії обстріляли тракторну бригаду. Там пошкоджені приміщення та сільгосптехніка. Ніхто не постраждав. Знов потрапив під вогонь і Нікополь. Рашисти поцілили з градів по базі відпочинку. На щастя, людей не зачепило. Нагадаємо, в ніч проти вівторка ворог випустив по місту до 40 реактивних снарядів з систем залпового вогню. В результаті обстрілу є руйнування на двох промислових підприємствах. Крім того, ворожі снаряди пошкодили також три приватні будинки. Ні страху, ні тремору, ні шоку. Так розповідають про чорний вечір 15 липня нацгвардійці. Вони одним із перших прибули на місце ракетного удару у Дніпрі. Світлину, на якій вояки надають допомогу пораненим, побачили тисячі людей. Тепер ми маємо змогу подивитися їм у вічі. У п'ятницю військові з позивними ДОК та ДРОЗД були на службовому завданні неподалік епіцентра вибуху. До палаючої вулиці дісталися за 5 хвилин. Хлопці вже мали досвід надання медичної допомоги в зоні бойових дій, тому не розгубилася. Кажуть, усі думки були про одне – треба рятувати людей. Ми прибули на місце події і почали одразу кричати, кому потрібна допомога. Ми обійшли все місце події, потім знайшли мати з дівчинкою і почали надавати допомогу. У матері була вся права сторона поранена, права рука, глибокий був поріз вени. І в районі потилиці, ну, в районі скроні, було сильна кровотеча. Я надавав медичну допомогу дівчинці, яка була зі своєю матір'ю. Дівчинку дуже, дуже сильно посікло осколком. Вони були січені рани на руках, на обличчі, на голові, на ногах. Ну, сама глибока рана була на руці в неї. Дівчинка дуже була перепугана. Вона майже не розмовляла і все время повторювала не те саме, що їй страшно, вона боїться. Я намагався максимально її заспокоїти і якось наладити розмову з нею. Два тижні мандрів світом і вантаж вагою у 20 тонн у точці призначення. У Дніпрі Фонд оборони країни передав волонтерському пункту гуманітарну допомогу для переселенців. Там речі першої необхідності – продукти, ліки та гігієнічні набори. Хто вже отримав пакунки і що про них кажуть самі переселенці? Детальніше у нашому сюжеті. Одна за одною жіночки виходять з пакунками з волонтерського пункту. А хтось тим часом поки заповнює документи на реєстрацію. Серед тих, хто отримує поміч – Ольга. Вона вже двічі переселенка. Спочатку була змушена покинути рідний Сєвєродонецьк. Потім через обстріли виїхала із Харкова. Прихисток знайшла у Дніпрі. Тут отримала все необхідне для своєї родини. Ми вибрали тут і одежду, і обув, а також продукти, гігієнічні средства. Це теж важливо, тому що не на кожному пункті переселенцям видають гігієну. А от переселенка із Сєвєродонецька Юлія каже, почала отримувати допомогу у цьому волонтерському пункті ще вагітною. Та зараз, коли маля з'явилося на світ, для неї це ще більш важливо. Продукти питання нам давали, средства особистої гігієни, для дитини питання. Вот. Ми, в принципі, довольні. Нам допомогли коляскою, да, матрасик дали. Вот. І, ну, а так, памперси, питання. Вся ця гуманітарна допомога, а це вантаж у 20 тонн, цього разу приїхав з Азербайджану, кажуть у Фонді оборони країни. Це була досить довга, тяжка дорога. Приткнули, цей груз побував у 5 країнах. До нас він йшов, мабуть, 2 тижні. Завдяки посольству України в Азербайджані
також це було акцію виконано. Загалом із початку війни у цьому волонтерському пункті речі та продукти отримали понад 7,5 тисяч сімей. Серед них багатодітні родини та матусі з діточками до 2 років. Для зручності переселенців записують на певний час та повідомляють, коли можна прийти і забрати допомогу. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Міський голова Дніпра Борис Філатов підписав меморандум про взаєморозуміння щодо партнерства, дружби та співробітництва з мером Осаки. Для японського мегаполіса це перша така угода з українським містом. Осака – місто державного значення у Японії та один з провідних промислово-комерційних центрів не лише країни, а й усього світу. Потужні промислові підприємства і заводи – спільна риса 2 міст. Перемовини тривали декілька років. Документ наблизить перспективу надання Дніпру ресурсів для підтримки та порятунку людей, які тікають від війни, розв'язаної Росією. Водночас йдеться про інші гуманітарні цілі, а також маневрові легкові авто та медичне обладнання. Борис Філатов підписання меморандуму назвав знаковою подією та зауважив: у нинішні надскладні часи справжніх друзів України показують реальні справи. Я, як міський голова Дніпра, а також від імені всієї територіальної громади Дніпра, дуже вдячний японському народові за дуже важливу підтримку зараз у стані війни України, українського народу. І також ми дуже-дуже раді тому, що таке поважне та потужне місто, як Осака, також підтримує Дніпро, і ми вирішили підписати цей меморандум і далі будемо співпрацювати дуже-дуже плідно на благо японського та українського народу. Від імені громадян Осаки дозвольте висловити свої глибокі співчуття. Мешканці Осаки щиро бажають якнайшвидшого повернення до миру мешканцям Дніпра та всієї України, а також із нетерпінням чекають можливості зустрітися та поспілкуватися з жителями Дніпра найближчим часом. Майже 210 тисяч переселенців офіційно зареєстровані на Дніпропетровщині. Але реальна кількість тих, хто знайшов новий дім в нашій області, вдвічі більша. У Юр'ївській громаді на Павлоградщині прихистили понад 1000 людей. Переважно це молоді родини з дітьми з Сєвєродонецька та Слов'янська. Охочих працевлаштували здебільшого на агропідприємства громади, бо у фермерів зараз гаряча пора, тривають жнива. Понад 60% врожаю зернових вже зібрали. Та не дивлячись на те, що осінь і весна була без дощів, врожай йде непоганий, збирають близько десь 40-50 центнерів з гектара, тому очікується нормальний врожай, збирають пшеницю та ячмінь і сподіваємось на те, що врожай на соняшник та кукурудзу теж буде добрий, і аграрії зможуть вистояти в цей нелегкий час і далі працювати задля нашої загальної перемоги. А в Магдалинівській громаді Новомосковського району збирають городину у садах перемоги. Очільник громади Володимир Дробідько розповідає, перший врожай порадував. Кабачки і огірки збирають кожні 3-4 дні. Вже є понад 5 тонн кабачків і майже тонна огірків. Частину роздають переселенцям, з іншої роблять консервацію на зиму. Господині чаклують над різноманітними закрутками – ікрою, салатами. Потім їх передаватимуть лікарням, освітнім закладам, родинам переселенців. Зараз чекають, коли на громадських городах достигнуть солодкий перець і помідори. Нагадаємо, під сади перемоги у громаді ще навесні виділили понад 12 гектарів комунальної землі. Майже 10 гектарів засадили картоплею. За врожаєм ретельно доглядали. Збирати бульбу планують у серпні. Зазначимо, всеукраїнську акцію «Сади перемоги» запустили навесні, щоб підтримати продовольчу безпеку країни під час війни. Людей закликали використовувати будь-яку вільну ділянку землі для вирощування продуктів. Усі, хто долучився, можуть похизуватися власними здобутками у соцмережах. Світлини закликають розміщувати із хештегами «VictoryGardens.ua», «Сади перемоги», «Сади для перемоги», «Городні війська».
500 мільйонів гривень на дрони. Таку суму вже зібрали у межах проєкту «Армія дронів» на платформі United24, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На ці кошти планують придбати 60 мультикоптерів «Матріць». Вони з точністю записують відео, мають вбудований штучний інтелект, чітко фокусуються на цілі та визначають потенційну небезпеку на відстані. Також ведуться перемовини про подальші закупівлі потужних безпілотників з українськими та міжнародними виробниками. Серед них США, Німеччина, Португалія, Японія та Ізраїль. Нагадаємо, у межах комплексної програми «Армія дронів» люди донатять гроші або ж дронатять свої дрони на потреби ЗСУ. Їх ретельно перевіряють спеціалісти, ремонтують і оперативно усувають недоліки. Внести свою частку до «Армії дронів» можна на платформі United24. Чергова країна збирає гроші на Байрактар для України. Стартував збір грошей на турецький ударний безпілотник для Збройних сил України у Норвегії. Там вирішили не пасти задніх і підтримали ініціативу Литви та Польщі. Національну кампанію запустив норвезький адвокат Бенгт Ерік Волдоу. Інформацію про збір та заклик допомогти українцям здолати окупантів він розмістив на норвезькій платформі Splice. Загалом необхідно 55 мільйонів крон. Щоб зібрати цю суму, потрібно менше 10 крон з кожного норвежця. На 17.00 накопичили майже 330 тисяч крон. Перша тисяча людей, які зроблять пожертву понад 250 крон, допоможуть вибрати назву для безпілотника. Якщо за 80 днів норвежці не зберуть необхідну суму, накопичені гроші передадуть до Фонду допомоги Україні при українському посольстві в Норвегії. Водночас росіянам байрактарів не бачити. Турецька компанія, яка виробляє ударні безпілотники, заявила, що ніколи не постачала свою продукцію РФ і не планує цього робити у майбутньому. Про це заявив генеральний директор компанії Халюк Байрактар у коментарі CNN. Він зазначив, Туреччина на боці України, а роки співпраці для обох країн вибудували важливі стратегічні відносини, зокрема в аерокосмічній та оборонній галузі. Зокрема, двигуни в байрактарах українські. Очільник компанії, коментуючи поставки безпілотників до РФ, сказав, цитую, «Ми ніколи не зробимо це, бо ми підтримуємо Україну, її суверенітет, її прагнення до незалежності. Україна та Турція мають глобальну стратегію відношень, особливо у сфері повітряного простору та оборони. Це роки зусиль. Ми підтримуємо Україну дрон-технологіями». Кінець цитати. «Путін – вбивця, всі мої друзі мертві, припиніть вбивати дітей». Такі плакати днями з'явилися поблизу російського посольства у столиці Естонії – Таліні. Там з десяток постерів в синьо-жовтих кольорах, інсталяція надмогилля, свічки та дитячі іграшки – все, щоб засудити російську агресію проти українського народу. Площа Вільної України. На таку адресу тепер отримуватимуть поштову кореспонденцію працівники консульства РФ у Кракові. З такої ж адреси й відправлятимуть свої листи. У польському місті побратимі Києва перейменували площу поруч із дипломатичним представництвом РФ-ії. У міськраді Кракова ці зміни назвали скромним жестом перед обличчям великої сили та незламності українського народу. Зазначимо, ідея перейменування вулиць, площ і проспектів, де розташовують російське консульство за останні місяці поширилось та реалізувалось в багатьох містах Європи. Так, у Празі посольство Російської Федерації віднедавна на вулиці Українських Героїв. Посольство Росії в Ризі розташоване за адресою вулиця Незалежності України. У Албанській Тирані – на вулиці Вільної України, а у Вільнюсі – на вулиці Героїв України. Хвиля перейменування дісталася і за Океанії. Брайтон-Біч-Авеню та Коні-Айленд-Авеню у Брукліні перейменують на Ukrainian Way – український шлях. Відповідний законопроєкт ухвалила міська рада Нью-Йорка, повідомив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Нагадаємо, цей район став відомим у середині 70-х років 20-го століття як місце проживання російськомовних євреїв з країн колишнього СРСР. Це місце також називали «Маленька Одеса». Наразі тут найбільша російська інфраструктура Нью-Йорку – заклади, радіостанції, магазини, газети, школи. Тепер у москалів запалає ще в одному місці.
У Дніпрі продовжують оновлювати розмітку проїжджої частини. Роблять це технологією холодного пластику. Бригади комунальників вже зробили роботу на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та проїзду Олександра Гальченка. У КП «Транспортна інфраструктура міста» кажуть, попри те, що новий метод більш дороговартісний за звичайне нанесення фарби, він довговічніший. Крім того, нову розмітку краще видно в сутінках. Її наносять переважно на автошляхах з інтенсивним трафіком. До складу пластику входять спеціальні кульки, які мають ефект світловідбиття, тобто пішохідний перехід гарно видно. Таким чином нанесуть розмітку також на вулиці Панікахи, перехресті вулиць Янтарна та Кирилівський шляхопровід. Великий плюс холодного пластику у порівнянні з звичайною фарбою – це його зносостійкість. А саме, якщо порівняти у дорожній фарби з гарантійний термін стійкості – це біля 6 місяців, а гарантійний термін до стирання холодного пластику – це біля 3 років. Держава погасить заборгованість для студентів-контрактників з окупованих територій та зони бойових дій. Відповідне рішення ухвалив Кабмін, повідомив очільник Міносвіти Сергій Шкарлет. За словами міністра, спишуть борги і тим студентам, які перебували в окупації чи блокуванні раніше і не можуть сплатити борг за навчання. Таке рішення уряд ухвалив, зокрема, і через проблему виплати зарплатні освітянам, які недоотримували гроші через заборгованості по контрактах. Таким чином, від оплати звільнять понад 13 тисяч студентів. Кошти виділять із резервного фонду держбюджету. Загалом це понад 86 мільйонів гривень. Не маєш рецепту – не купиш ліки. З 1 серпня в Україні відпускатимуть антибіотики за електронними рецептами. Такі зміни через впровадження МОЗ цифрових послуг у сфері охорони здоров'я. Нова система впорядкує прийом сильнодіючих ліків пацієнтам, а лікарям дасть змогу відслідковувати попередні призначення. Однак через війну перехід на е-рецепти відбуватиметься поступово. До кінця року медзаклади та аптеки матимуть час підготуватися до повноцінного переходу та відточити навички виписування електронних рецептів. Процедура така ж, як і в доступних ліків. А поки триває перехідний період, пацієнти зможуть купувати ліки як за паперовими, так і за електронними рецептами. Окрім цього, зміни торкнулися і програми медичних гарантій. Тепер виплати по договорах із НСЗУ відбуватимуться за новими умовами. Національна служба здоров'я знову платитиме лікарням за фактично надані послуги на основі електронних даних. Останні зміни в постанову 1440, затверджені Кабінетом міністрів, вони стосуються реалізації програми медичних гарантій і повертають оплату медичним закладам, які уклали договір з Національною службою здоров'я, за фактично надані послуги та за пролікованих пацієнтів. По-перше, стає знову обов'язковим подання звітів про медичні послуги та застосовується оплата на основі цих звітів. Підкорило світ у французькому місті Тулуза. 7 медалей, 6 з яких – золоті. Завоювали 5 спортсменок Кам'янського на Кубку світу 2022 з фігурного катання на роликових ковзанах. Про нові перемоги та емоції спортсменок – далі у сюжеті. Вікторія Цимбал, Анна Віннік, Маргарита Тарадейко, Анна Біляєва та Катерина Литвишко – це спортсменки, які прославили Кам'янське на весь світ. 6 золотих та 1 срібну медаль дівчата вибороли на найпрестижнішому турнірі з фігурного катання на роликових ковзанах у Франції. Академія роликового спорту Кам'янського виховала справжніх переможниць, які не один рік демонструють свою майстерність на змаганнях різного рівня. Арена дуже чудова була. Дуже швидко реагували, якщо щось було там з інвентарем не так, тобто нам все допомагали, і я думаю, через це ми показали дуже гарний результат. Було дуже атмосферно, дуже круто, дуже весело. Зустрілася зі всіма своїми спортсменами, за якими змагалася раніше, поговорили, дуже круто було, дуже все сподобалось. Я у враженні, у гарному. У рідному місті після повернення з чемпіонату зі спортсменками та тренерами-викладачами зустрівся міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він подякував фігуристкам та їхнім наставникам за неперевершений результат і вручив грошові сертифікати. Я вітаю вас, вітаю вашого тренера, бажаю вам нових успіхів. Ми зі свого боку будемо і в подальшому підтримувати вас, ваших
починання. Пишається спортивними здобутками дівчат головна тренерка Тамара Цимбал. Зазначає, у Кам'янському є все, аби виховувати чемпіонів. Підтримує розвиток фігурного катання на роликових ковзанах і міська влада. Зазначимо, щойно повернувшись, спортсменки вже готуються до нових, не менш серйозних змагань чемпіонату, який пройде у Венеції. Ми дуже вдячні, це вже вдруге нам міська влада допомагає. Всі наші тренування, підготовка до цих змагань – це тільки завдяки пану Білоусову і управлінню молоді та спорту. Ми маємо шикарну базу для підготовки, яка має стандартну арену, яка дає можливість повноцінно готуватися. Загалом українська збірна з фігурного катання на роликових ковзанах на World Open 2022 завоювала 25 медалей різного гатунку. Вікторія Вахрушина, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Защебетати солов'їною. З початком війни все більше українців відмовляються спілкуватися мовою окупанта. Статистика демонструє, лише 18% громадян спілкуються виключно російською, а більшість двомовних готові перейти на рідну мову. Як це зробити та з якими проблемами стикаються охочі говорити українською? Дар'я Пшенична розкаже. Фільми, музика, книги, дозвілля – і усе це російською. Раніше дніпрянці Альоні це здавалося не проблемою. Дівчина з маличку знала українську, однак використовувала її лише під час навчання. Більшість свого життя проводила у російськомовному оточенні. Однак з початком війни для себе вирішила – мовою окупанта більше не заговорить. Перейшовши на українську мову, я віднайшла свою ідентичність, яку більшість українців втратили десятиліттями тому. Тобто я повернулася до витоків, повернулася до нашої мови, щоб більше ми не змішувалися з росіянами. Я просто почала частіше дивитися фільми та серіали українською, якщо це можливо. Читаю книжки тільки українською мовою і перейшла на український YouTube. Альона каже, близькі та друзі повністю підтримали її рішення. Однак, зізнається, із рідною мовою виникають складнощі. Все-таки інколи виникають проблеми там з миттєвим перекладом слів, тобто коли ти швидко говориш, інколи можеш забувати, як слово буде українською. А от цей чоловік доводить, немає ніяких складнощів, якщо цього насправді захотіти. Славан – волонтер із Хорватії. З перших днів допомагає біженцям на кордоні. І вже тоді вирішив, хоче розуміти українців без перекладача. 3 місяці старань та щоденної практики. І ось Славан щебече, як справжній українець. Я був в воді на кордону з Угорщин, і я транспортував українців до Будапешта, інших міст, інших країн. І потрібно говорити в машині, так? І я постійно сказав, як скажете, то це слово, це слово, це слово, і так день за день я так знав. Перше слово – біженці. А після я знав більше. Славен каже, мову треба не лише вчити, її варто відчувати. Можна вчити мову, але потрібно розуміти українця як просту людину, як дома, то потрібно. Перше. І після того вчити мову легше. Нині питання мови стало актуальним, як ніколи. Українці активно позбуваються усього російського та переходять на державну у повсякденному спілкуванні. Статистика демонструє, кількість російськомовних мешканців з початку року зменшилася на 8%. І ця цифра росте. Тож, якщо ви хочете перейти на рідну мову, ось вам поради від спеціалістів. Повністю, завжди, незалежно від людей та ситуації, спілкуємось виключно українською мовою, тільки українською мовою. З помилками чи без вони з часом відійдуть. І чим більше ви будете практикувати, тим більше буде вона чистішою, правильнішою, прозорішою. Телефони, месенджери – все мусить бути українською. Чому? Це вам допоможе. З усіх боків вас буде підтримувати українська. І якщо у вас недостатньо в оточенні ще україномовних людей, то саме такі, сідаючи в машину, у вас буде лунати українська пісня. Або слухайте українську книгу. Скільки б часу ви не витрачали на вивчення української, важливо саме прийняти її всередині себе, зауважують викладачі. Відчути себе українцем та не залишати російську у якості запасного варіанту мови для спілкування. Якщо ви хочете бути українцем, перше, перемкніть свою свідомість на те, що ви справді українець. Сприйміть себе як українця. Прокидаючись, подивіться на себе до дзеркала,
Посміхніться, привітайтесь до себе українською, і день буде у вас українською. Вчені стверджують, мова повсякденного спілкування впливає на людину не менше, ніж клімат або ландшафт. Коли змінюється мова, змінюються певні погляди на світ. Тож, відкидайте всі сумніви та зробіть цей крок на зустріч нового себе та нового майбутнього. Дар'я Пшниш, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». У Юлузі «Червона калина» відтепер не лише патріотична пісня, а й пам'ятна монета. Нову серію презентували в Національному банку України. На монеті зобразили українських воїнів – козака, січового стрільця та сучасного бійця, які піднімають дерево. З іншого боку копійки – гілка з листком і ягодами калини. Розмістили також на монеті і рядок з популярної пісні, що нині стала символом протистояння російській навалі. Інформація наостанок. У Дніпрі трамвай номер 15 з 20 до 22 липня з 9:30 до 15:30 прямуватиме скороченим маршрутом від залізничного вокзалу до вулиці Давидова без заїзду на проспект Металургів. Причина – ремонт колії. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Тримаємося, ми мужня країна, Україна!